Після 6 місяців перебування на посаді начальника Чернівціводоканалу Анатолій Чабан прозвітував про свою діяльність. Також посадовець представив в ратуші план розвитку комунального підприємства на майбутнє. Працівники водоканалу звітують про роботу, яку виконали протягом 6 останніх місяців. Стверджують, зменшили підтримку з боку міськради на 27%, відбулося незначне оновлення техніки, придбали 3 машини. 2 гілососа і 1 каналопромивочна машина – це були цільові субвенції з державного бюджету. Також відбулося збільшення об'ємів реалізації на 7,9% за 4-й квартал 2017 року та 15,7% за січень-лютий 2018 року. Крім того, кажуть комунальники, було введено в експлуатацію частотний перетворювач та насосне обладнання на станції Шубранець, що дозволило зекономити електроенергію. Також було встановлені прилади технологічного обліку на підвищуваних насосних станціях, які підвищують тиск в місті вже. Також було ініційовано процедура ліквідації дочірнього підприємства «Чернівцівода», оскільки воно було тенденційно повністю збиткове і тенденції на поліпшення цієї ситуації ніяких не було. Основні плани на цей рік – встановлення частотного перетворювача на насосній станції митків, що дозволить оптимізувати режим роботи і значно скоротити споживання електроенергії, пояснюють у водоканалі. Роботи виконуватимуть за рахунок комунального підприємства, запевняють, грошей у міськради не проситимуть і додаткових кредитів не залучатимуть. Мова йде про суму біля 3 мільйонів гривень, тобто це сума, яка зібрана в складі тарифу. І ми, процедура закупівлі по цих частотних перетворювачах вже відбулась, і відбуватиметься освоєння цих коштів вже в рамках встановлення і введення в експлуатацію цих засобів. Це уможливить економію близько 30% електроенергії, яку наразі споживає насосна станція. За теперішніх технологій зменшити подачу води неможливо. Крім того, цьогоріч працівники водоканалу планують встановити регулятори тиску на магістральних лініях, що постачають воду у місто Чернівці. Після звіту голова групи консультантів німецької консалтингової компанії Кріс Шарфе представив бізнес-план Чернівціводоканалу на найближчі 5 років. Документ розробляли задля виведення комунального підприємства з глибокої кризи. Марина Шварцман, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.